Привіт, я Віктор Фостик. Я студент Раворуського професійного ліцею, здобуваю професію слюсар з ремонту автоколісних транспортних засобів категорії С. Представляю проєкт, сайт, інтернет-магазин з продажу техніки. Над створенням сайту працював самостійно. Створюю такого роду продукти і можна сказати, що це моє хобі. Розробка сайту тривала один день. Самостійно працюю з HTML-кодом, CSS і JavaScript. Всі кнопки на сайті мають ефект, при наведенні вони можуть міняти колір або колір фону. Знайомий з паралакс-ефектом та різними видами анімації скролу. Коли працював з паралакс-ефектом, то використовував такі програми як Photoshop і працював з різними плагінами. І неодноразово верстав багатосторінкові сайти. Дякую за увагу.